Что вы скажете об обучении с детками? Адріані 2 роки і вона вчить англійську. Заняттями з собакою на прізвисько Деймон дівчинка радіє найбільше. How are you today? I'm good. How are you? I'm good. Що дитина вчитиме англійську майже з пелюшок, вирішили батьки Адріани і відшукали школу. Викладання в ігровій формі та ще й з собакою для малечі краще, ніж дивитися мультфільми, вважає батько дівчинки Олександр. Тут мені просто вражає те, що від початку до кінця, до уроку, з ними взагалі не розмовляють ні на російському, ні на українському, тільки на англійському. Діти прекрасно слухають цей язик, вони прекрасно розуміють. Тобто, якщо вони не можуть відповідати на англійському, то, по крайній мірі, вони розуміють. Про безпеку малечі у школі подбали. Собака вихований, лагідний і з усіма щепленнями. Звертатися до нього заведено виключно іноземною. Ми говоримо, що собака – це англійський друг, який нічого не розуміє по-русски. Він приїхав до нас з Англії, і діти практикують з ним англійський. Чуть більш старші дітки. Вони учать його, там, буковки показують і так далі. Дітки помладше, різнообразна лексика на цих заняттях присутствує. Діти привикають до одної і тої ж середи тут на заняттях. Коли приходять хаски, у них йде більш інтерактив з собакою, більш активне заняття. До уроків з англійською пса Деймона у школі залучають двічі на місяць. Щоразу малеча чекає на зустріч з другом іноземцем з нетерпінням. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».